Серед відпочивальників перша в цьому році зміни і 14-річна Лідія. Дівчина приїхала до заміського табору відпочинку вже вдруге. Каже, умови тут для релаксу достойні. Все, що треба, є. Повноцінне якісне харчування, щоденні активності протягом дня, нові знайомства та можливість відволіктись від сирен повітряної тривоги. Без чого вже неможливо уявити собі життя в Кривому Розі. Враження дуже яскраві, мені дуже подобається, тому що тут нове спілкування, нові знайомства. Це мій другий раз, як я в таборі. Прокидаємось ми о 8 ранку. У нас як розминка. І ми дуже багато спілкуємось, спортивні якісь вправи, це дуже круто, і вечірні заходи це теж. Вероніці 15 років. В заміському оздоровчому таборі дівчина перебуває вперше. До того, раніше, кожного літа їздила до таборів біля моря, але нині пристала на таку цікаву пропозицію і не пожалкувала. Взагалі мені дуже тут сподобалось, одразу знайшла друзів, нові знайомства, спілкування, активність. Ми постійно спілкуємося всім загоном, постійно бесідці ми обговорюємо там наш день, ввечері також ми маємо багато активностей, ну годую теж. Нормально. На відпочинок до табору завітали та в подальшому ще приїдуть на оздоровлення діти військовослужбовців, загиблих, зниклих безвісти та тих, хто перебуває у ворожому полоні. Минулому році протягом літа тут відпочили 802 дитини. Цьогоріч ще більш юних криворіжців проведуть свої канікули яскраво та незабутньо. В цьому році у нас планів дуже багато. По-перше, ми це літо працюємо на одну зміну довше, тому відповідно приймаємо на 200 дітей наших військовослужбовців більше. І настрій у нас гарний, програма насичена, спортивні змагання, басейни, культурні заходи, велосипеди, веломобілі. Цього літа в заміському оздоровчому таборі загалом відпочинуть більше тисячі хлопчиків та дівчаток. Віком від 9 до 15 років. На території є басейн під відкритим небом, майданчики для ігор, батути, веломобілі, надувні гірки та інші локації. А ще під час роботи табору здійснюватимуть психологічний супровід дітей командою психологів за міжнародною програмою «Діти та війна». Задля безпеки вихованців є два укриття на 300 чоловік. Кривий Ріг чи не єдине місто в Україні, яке зберегло табір. Табір дитячого відпочинку. І ми почали оздоровче літо цього року. Відкрилось у місті 203 дитячих майданчиків. Це і школьні, і творчі, і спортивні, різні. І ми відкрили сьогодні табір, який у нас є, заміський у лісі. Ми зробили все, щоб дітям тут було добре. П'ятиразове харчування, відкритий басейн, надувні горки. Ретельно обирали вихователів та вожатих. Велосипеди. Всього в таборі цього літа будуть 5 змін – з 1 по 15 червня, з 18 червня до 2 липня, з 5 по 19 липня, з 22 липня до 5 серпня та з 8 до 22 серпня. Кожна з них матиме свою тематику для активного дозвілля дітей – літо видатних дітей. Ми активні, ми спортивні, ми творчі, ми патріоти, ми креативні. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.